Сьогодні більшість з нас вже не уявляє життя без смартфона та доступу до мобільного інтернету. Останнім часом 4G-мережі стрімко розвиваються в регіонах України. Загалом, станом на початок серпня, до 4G від LifeCell було підключено понад 12 тисяч населених пунктів по всій Україні, де мешкає 28 мільйонів осіб. Вже другий рік поспіль LifeCell активно продовжує розвиток 4G-покриття по Україні і, зокрема, в Хмельницькій області. Станом на сьогодні швидкісний інтернет від LifeCell доступний в 1000 населених пунктах області, де проживає понад 1 мільйон населення. Мешканці Хмельниччини почали частіше користуватися мобільним інтернетом. Лідерами із використання мобільного інтернету та голосових розмов стали Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Старокостянтинів, Красилів та Шепетівка. Ми бачимо, що наша робота потрібна людям. Вже цього року використання мобільного інтернету на території Хмельницької області виросло на 89% в порівнянні з 2020 роком. Компанії прагнуть, щоб мешканці мали вільний доступ до інтернету не лише в великих містах, а й у маленьких селах. Адже доступ до 4G дає безліч можливостей. Це дистанційна робота, навчання, банківські та державні послуги, соціальні мережі, розваги. Так як навчання дистанційне було, то того і підключило. Ну, 4G краще, набагато краще. В Європі от всі давним-давно на мобільному інтернеті. Ніхто не прив'язаний цих дротів. Хороший інтернет, телефон ставиться, точка доступу, все працює, і телебачення, і все. Це набагато зручніше, ніж і дешевше. Дозволяє постійно користуватися, постійно бути в курсі змін законодавства, дозволяє електронну пошту постійно передивлятися. Дозволило ще приймати участь в нарадах, приймати участь в відеозв'язку з працівниками. Наприклад, в нас зараз дистанційне навчання, так, є вчити. Не тільки, правда, бігти додому проводити урок, а розпочати роботу, наприклад, в школі. Не всіх є, правда, провідний інтернет вдома. Більшість нових під'єднаних територій – це селища міського типу і навіть невеличкі села. В 2021 році швидкісний інтернет від LifeCell з'явився в Ярмолинцях, Віньківцях, Новій та Старій Ушиці, Сатанові та в інших населених пунктах.